Під час роботи над програмою наша знімальна група не лише знайомить вас, шановні телеглядачі, з успіхами миколаївських громад в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». В кожній передачі обов'язково є сторінка, присвячена історії села, збереженню народних традицій. І сьогодні ми пропонуємо згадати деякі сторінки історії сільських громад Миколаївщини. Село Мар'ївка, що на Баштанщині, розташувалося на лівому березі річки Інгул. Засновано воно було в 1823 році. Цікаво, що і до обласного центру Миколаєва, і до районного Баштанки від Мар'ївки рівно по 35 кілометрів. Сьогодні Мар'ївська сільська рада об'єднує 4 населених пункти – власне Мар'ївку, Виноградівку, Новомар'ївку і Нове Життя. Пишаються мар'ївці не лише своєю завзятістю і згуртованістю в діях, спрямованих на покращення сільського життя. Гордість земляків – відомий на увесь світ спортсмен, легендарний плавець, восьмикратний рекордсмен світу Семен Бойченко. Якщо ви коли-небудь відвідаєте Мар'ївку, то обов'язково завітайте до музею короля Батерфляю Семена Петровича Бойченка. Тут зберігаються його особисті речі, щоденники, унікальні фотоматеріали. Також в музеї ви почуєте надзвичайно цікаві історії з його особистого і спортивного життя. Життєва історія Семена Бойченка містить і надзвичайні злети, перемоги на міжнародних змаганнях в Празі, Антверпені, Парижі, дружбу з найвідомішими людьми свого часу, наприклад, легендарним льотчиком-героєм Валерієм Чкаловим. І трагічну сторінку – арешт за звинуваченням в антирадянській пропаганді і 6 років ув'язнення у таборі в Солікамську. В Мар'ївському музеї є годинник Бойченка, з яким пов'язана надзвичайно цікава історія. Цей годинник передала до музею дружина спортсмена. Він був зупинений. На циферблаті чверть на восьму. Дивимося названня. Ну, годинник називається «Луч». Ремішок шитий, перешитий. Ви знаєте, дивлюсь, думаю, ну, мабуть, випадково попав. Ну, не може бути такої відомої людини такий годинничок. Запам'ятав. Що він показує, покази годинника, завів, годинник іде. А ви знаєте, на душі неспокій. Потім з'ясував, що це годинник Семен Петрович Бойченка, як він був, перебував на засані в Солікамську, і покази годинника є, це він зупинив годинник після того, коли вийшов на волю. Мар'ївський музей – свого роду унікальний заклад, адже не в кожному сільському шкільному музеї майже вся експозиція містить лише оригінали документів і справжні речі. Речі в дійсності унікальні, тому що ну, більше таких нема. Це можна побачити тільки в інтернеті, можна побачити копії наших документів, а все решта, тут я вже повторюю, це особисті речі Семена Петровича Бойченка. Однією з пам'яток і прикладом спільної роботи на благо громади є відновлена Мар'ївська церква. Цей храм, єдиний в області, названий на честь Іоанна Хрестителя, має 7 милозвучних дзвонів і видимий з усіх сторін, звідки б ви не під'їжджали до села. Село Дмитрівка розташоване на березі Дніпробузького лиману, неподалік від міста Очаків. Вперше Дмитрівка згадується в документах 18 століття як маєток поміщика Димитрія, який славився виноградарством. Одна з подій, яка робить Дмитрівку відомою на весь світ, відбулася під час російсько-турецької війни. 20 травня 1788 року 40-веслова дубель-шлюпка під командуванням капітана Христофора Остенсакена, несучи дозорну службу поблизу Очакова, прийняла в вузькому лимані бій з 11 турецькими кораблями. 3 кораблі капітан підбив, а ще 2 зіщепилися зі шлюпкою на абордаж. На палубі зав'язався жорстокий бій. Розуміючи, що шлюпку можуть захопити вороги, командир підірвав судно. Загинули всі. Після цього випадку турки більше жодного разу не ризикували брати на абордаж російські кораблі. Подвиг капітана другого рангу Христофора Остенсакена та його команди, які прийняли нерівний бій з турецькою ескадрою, вже протягом століть є прикладом військової доблесті і звитяги. І саме навпроти того місця, де загинули герої, встановлено цей поклонний хрест. А в шкільному музеї подвигу моряків та їх командира присвячена окрема експозиція, що була створена за допомогою фахівців Миколаївського обласного краєзнавчого музею.
Селище Веселинове отримало свою назву на честь його засновника – полковника Веселинова. Йому цариця Катерина ІІ наприкінці 18 століття подарувала землі на березі річки Чечеклії. Веселинове – яскраве, зелене, чудове містечко. І все про його багатющу історію можна дізнатися саме тут, в районному історичному музеї. У 9 залах музею 3 тисячі експонатів, розповідає директор закладу Юрій Бурим. 1600 – оригінальні речі і документи. Відкрили музей у 1991 році. Робота ж по його створенню велася ще з кінця 70-х. А ініціатором відкриття став Анатолій Головатий, колишній голова районної адміністрації, великий патріот Веселинівського краю. В музеї є надзвичайно коштовна річ – псалтир. Йому 165 років. Окрема експозиція присвячена Борисому Залевському, уродженцю Веселинівського району, археологу, поету, досліднику скіфської старовини. Самовільно знайшов в українській землі пектораль, знамениту золоту скіфську нагородну, прикрасу нагородну. Також слід відмітити нашого художника Більцова Георгія Івановича, який в цьому році, 26 червня, буде відмічав би 95-ту річницю. І ми можемо бачити у нашому музеї його картини, пейзажі, натюрморти. Двері музею відкриті завжди – для дітей і дорослих. При закладі працює історико-краєзнавчий гурток. Проводяться музейні уроки, тематичні зустрічі та екскурсії. Заклад з цікавістю і задоволенням відвідують гості не лише з нашої області та України, а й з інших країн – Росії, Білорусі, Молдови, Литви, Німеччини, Польщі. У села Галаганівка, що на Снігурівщині, багата історія. Колись воно було розташовано у володіннях полковника Гната Галагана, якому цар Петро І подарував землі на півдні України. Згодом хтось з нащадків Галагана програв пану Енгельгарту 6 тисяч десятин своєї землі разом із селом Галаганівка. Окреме слово потрібно сказати про Галаганівську церкву. Вона має незвичайне для наших місць архітектурне рішення і була збудована у 1888 році грецькими архітекторами на прохання поміщиці Марії Катаказі. Місце для будівництва було обрано не випадково. Це був такий собі знак згори. Місцевий пастух йшов з отарою овець. Отара зупинилася, і коли він підійшов подивитися, чому це сталося, він побачив просто перед отарою запалену свічку. Тоді всі зрозуміли, що саме тут потрібно ставити церкву. Як і інші церкви, Галаганівська пережила скрутні часи. Її закривали, перетворювали на склад, трохи не знищили зовсім. Але вона вистояла, вижила. В церкві багато подарованих людьми ікон. Є і старовинні. Ті, які зберігали по хатах люди в той час, коли церква була закрита. Є у села дві справжні берегині – Варвара Іванівна Шелудько і Галина Петрівна Варавенко. Варвара Іванівна – знана рукодільниця, поет, співоча душа. Галина Петрівна – хранитель історії, відомий краєзнавець. Багато років Галина Петрівна вивчала історію Галаганівки. Написала дві книжки, особливу увагу приділяла подіям війни із фашистськими загарбниками – партизанському руху. На пам'ятнику воїнам-визволителям є табличка з іменами шістьох красноармійців, які загинули, визволяючи Галаганівку. Вдовін Степан Тимофійович з Ульяновської області, Досенко Яків Якович, семеро дітей осталося. Ось на цей день перемоги приїжджала його дочка. Осталося їх уже двоє, вже на тому світі. Ісаков Йосип Никифорович, Курганська область, село Мартіно. Коростильов Микола Івановець з Донбасу, село Щербинівка. Попов Володимир Сергійович, Свердловська область, місто Кушва. Шарко Павло Ілліч, він сам з Захарівської, із того, Запорізької області, а проживає брат і сестра у Ригі. Ми їздили туди, вони їздили сюди, мене пригласили туди, я з чоловіком поїхала. Ви розумієте, в нас зародилася дружба, в нас... Ми як рідні. Багато років кожного 9 травня на День перемоги до Галаганівки приїздили рідні воїнів. Коли кордони розділили одну країну на самостійні держави, продовжувалася дружба листуванням. У бібліотеці зберігаються письма, це, що мені писали всі, все у музеї лежить.
Галина Петрівна скромно каже, що в її діяльності нічого особливого немає. Її надихає величезна любов до рідного краю. Суровий свідок сивої історії, ти древня і свята земля, любов'ю прадідів моїх напоїна, і ту любов несу у серці я. Пишу для людей і про людей хороших. У хаті Варвари Іванівни гостей зустрічають піснею. У гості до майстрині ми завітали в той момент, коли у неї зібралися друзі з гурту «Берегиня». Вишивка і спів – дві життєві пристрасті Варвари Шелудько. Захоплення вишивкою з дитинства. У нас був урок праці, і у нас учителя такі були, що учили нас вишивати. І от я припала до цього, до чого мені подобалось з першого класу. От. І так ото там сусідка в мене була, Шесенко Євдокія Філіповна. Я їй то водички принесу, то в хаті попідмітаю. Вона мені подарувала такий клаптик. От, оце перша, оце в 52-му році. Оце така згадка. Оце. Десь з якого журнала знайшла я узор. І вона мені оцю клаптичок матері дала. А я собі думаю, якщо я її вишию, що буде похоже, ниток вже недостатньо було, і при лампі ж це ж тобі. О. А як вишую, значить я вмію і буду далі вишивати. Охота страшна. І потім вже замужем, вже діти. От я дояркою робила. Прибіжу по спадьби, ой ні, я оце трошки ще повишила. Я ще пошила. От воно велика картина, то за три зими. Треба в садик подарити. От. Так що до цих пір я не можу розстатися. Як тільки в мене навіть є настроєння, я беру вишивку, воно в мене зглажується все. Перестаю так сумувати там чи що. Співала Варвара Іванівна також з дитинства. Юна Варя була солісткою сільського хору. Брала участь у фестивалях і конкурсах. В свої мудрі роки Варвара Іванівна живе самостійно. На жаль, її чоловік і троє дітей вже залишили цей світ. Але є п'ятеро онуків і два правнуки, які часто навідують бабусю. Росте на подвір'ї Варвари Шелудько величезний дуб – легендарна рослина. Від нього заряджаються життєвою силою всі односельці. А от життєва сила самої Варвари Іванівни – в творчості і в доброті. Треба бути добрим. А? Правильно я кажу? Добре, так. Бо будеш злий, то не буде діла. Історію кожної громади, її сьогодення і майбутнє творять люди, які живуть повним життям. Щиро і завзято вболівають за своїх односельців, роблять добрі справи для всієї громади, пам'ятають і шанують сторінки минулого, впевнено і спокійно, рокуючи у завтрашній день.